У Львові урочисто освячено реабілітаційний центр, який надаватиме допомогу бійцям та потребуючим. Будинок Пресвятої Родини фонду «Даймо надію» 16 квітня освятив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Стару будівлю центру було придбано за кошти канцелярії Сенату Республіки Польща ще у 2019 році. Відремонтовано та пристосовано до потреб реабілітаційного центру і фундації «Даймо надію» завдяки зусиллям багатьох відомств, зокрема Міністерства закордонних справ Республіки Польща, фундації «Помоць полякам на Сході», посла Сейму Республіки Польща пана Казімежа Голоюха, а також за участі фонду «Дортмунд», «Вроцлава», «Львів», «Святої Ядвіги» та праці і жертовності багатьох людей доброї волі зі Львова. Ціла будівля слугуватиме реабілітаційним центром для людей похилого віку і хворих, а сьогодні, коли йде війна, цієї реабілітації особливо потребують військові, які втратили кінцівки, і вони тут знайдуть допомогу, зазначив настоятель Львівської катедри отець-прилад Ян Нікель. Після урочистого освячення та відкриття Дому Пресвятої Родини митрополит Львівський архієпископ Мячеслав Мокшицький подарував хрест і зазначив, що він буде нагадувати про велику благодать страждання. Нехай усі, хто сюди буде приходити по допомогу, дивлячись на цей хрест, поглиблюють свою віру у воскресіння, а також зцілення, підкреслив митрополит. Будинок Пресвятої Родини стане ще однією допомогою для воїнів, потребуючих людей похилого віку, а також хворих. Нагадаю, що фонд «Даймо надію» розпочав свою діяльність 13 років тому з опіки над невиліковно хворими дітьми та їхніми сім'ями. Саме ця ініціатива започаткувала роботу першого в Україні домашнього госпісу. Згодом фонд розширив свою діяльність, і так з'явилася світлиця для дітей молодшого шкільного віку, а також терапевтична майстерня «Ангельський цвіт» та інші соціальні ініціативи, покликані допомагати людям із вадами здоров'я. А також людям у потребі. Але це тільки до сятки там маєте, так? Так, і до сятки. А там на лечищі не обрати. Так, це перше джерело, так.